Wir haben noch eine vor, am 20. und danach am 15. Oktober. Was ist los? Сьогодні про реакцію до того, щоб звернути увагу до того, що приїхав прем'єр-міністр країни Угорщини, який не напряму дозволяє Росії впливати на настрої в Європейському Союзі. Це людина, яка прямо контактує з Путіним, підтримує його в багатьох питаннях, яка теж називається неофіційно диктатором в країні Європейського Союзу. Людина, яка має право впливати на рішення Європейського Союзу, це людина, яка має право впливати на стратегію розвитку Європейського Союзу. І ми хочемо просто донести, що ті думки, які сказав прем'єр-міністр Австрії Карл Негамер, дуже важливо слідувати далі принципу, що ми підтримуємо Україну, ми боремося за Україну, ми діємо через санкції. Санкції дієві, ми маємо їх поширювати. І ніякий, на жаль, неофіційний диктатор в Європейському Союзі Орбан не має права впливати на такі стратегічні рішення, які важливі для захисту усіх країн, як Австрія і цілий Європейського Союзу в цілому.